Вже цієї неділі християни східного обряду святкуватимуть вербну неділю за тиждень. Великдень, час карантину для окремих вірників став справжнім випробуванням, адже цього року до традиції освячення верби, а згодом і великодних кошиків, карантин вніс свої корективи. Прошу всіх наших вірників і всіх людей доброї волі, щоб в цих днях на ці свята залишалися вдома, щоб не ходили в гості, щоб дійсно були послушними, скажімо тут і тому законопослушними. Владика каже, така ситуація, на жаль, у всьому світі закликає єднатись до богослужінь через інтернет, радіо та телебачення. Слідкувати богослужіння онлайн чи в інтернеті, чи через радіо, яких багато станцій переносять літургії, ну і також через М-студіо, ну і молитися в сім'ї, щоб Христос був в центрі. Так має бути і на квітну неділю, так має бути і Великий четвер, Велика п'ятниця, субота вночі, неділя. У греко-католицькій єпархії кажуть, освячувати гілки верби цієї неділі, особливо у містах, для широкого загалу не будуть. Відомо вже і про порядок освячення великодних кошиків. Є можливості в селах, де можуть хтось стояти на вулиці, священник пройде і окропить їм в масці один другий. Так? І це є може, ті можливості там. Якщо комусь з наших вірників тут в городі ті гілки будуть мати, і їм буде недостаточно, що вони через онлайн будуть мати освячено і покроплять собі вдома, після карантину можуть принести до собору і ми його освятимо щораз. Але кажу, то освячення є, так як благословіння, коли дається прямо, не з запису, але прямо, то благословіння є дійсне. То саме є у нас і з освяченням пасок. Тут було, може, 10 тисяч пасок по вулицях кругом кафедрального собору. На жаль, просто є зараз то неможливо зорганізувати, буде освячення онлайн. І голова сім'ї, хто є вдома, має окропити. Тою головою має бути батько. Якщо батька немає, то може бути дідус, може бути мама, хто є, щоб окропив потім після тієї молитви. Або навіть можуть прочитати ту молитву. Тому що це не є таїнство, це є то, що називається сакраменталії, це є щось таке посвячення, без якого християнство може існувати. Напередодні Великодніх свят, які цього року проходитимуть не так, як зазвичай багато, хто йде на сповідь та причастя. Однак і тут варто дотриматись законодавства, а головне – не наражати на ризик захворювання себе та інших, в тому числі і священників. Людям загально рекомендуємо, щоб дочекалися після закінчення карантину, щоб могли тоді висповідати, посповідатися. Я сказав, що то пасхальна сповідь може бути, хоча передовжив то до сошествія Духа Святого, але не знаємо, як воно там закінчиться, після карантину. І святе причастя так само. Зараз можна приймати святе причастя духовно. В ці дні, які здаються випробування, можна і треба зміцнити родину, домашню церкву. Батьки мають можливість більше спілкуватися з дітьми, діти з батьками, чоловіки з дружинами та разом переживати кризи, знаходити діалог та й просто згадати, що є найціннішим і найважливішим у цьому житті.